24 листопада у Дніпрі, у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики відбудеться прем'єра проєкту «Феноменальний Моцарт. Міфи і факти». Докладніше про цей проєкт поговоримо з нашими гостями, які вже знаходяться в нашій студії. Так, тож давайте знайомитись. Директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета, керівник піар-управління Почесного консульства Австрійської Республіки у місті Дніпро Ірина Фомина та заслужений працівник культури України, режисер будинку органної та камерної музики, режисер-постановник проєкту «Феноменальний Моцарт. Міфи та факти» Фаїна Пінсон. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Дніпро. Доброго ранку. Ну що ж, давайте розкажемо найперше і познайомимо глядачів із цим проєктом. Найперше, як виникла ідея, чому саме Моцарт? Ну, перш за все, я хочу подякувати UA Дніпро за можливість сьогодні розповісти про цей проєкт. І не тільки про цей проєкт, ми постійні гості у цій студії. Дякуємо і вам. Да, дякуємо, дякуємо. Да, це наша взаємна співпраця вже багато років, до речі. Сама ідея проєкту виникла, перш за все, звідки будинок органної та камерної музики. Це осередок мистецьких подій, це осередок класичної музики у Дніпрі та регіоні. І тому вирішили звернутися ще й до творчості відомого австрійського митця, генія австрійського Вольфганга Амадея Моцарта. Ця ідея виникла майже рік тому. Вона народжувалась, вона виношувалася, ідея. І ось цього року таки вирішили в цьому сезоні, в новому 33-му концертному сезоні, зробити цей проєкт. І тим більше, що це, кажуть, Боже помисел, да, нам цьому зараз допомогу надає Почесне консульство Австрійської Республіки у місті Дніпро. Ми дуже вдячні нашим партнерам за чудову можливість, перш за все технічну можливість зробити деякі речі, яких ще не було на сцені будинку органу та камерної музики. Тобто Моцарт народжувався в усьому колективі, у душі моєї як керівника, у душі Фаїни Марківни як режисера. І коли я прийшов з цією пропозицією до наших партнерів, відразу мене підтримали. Не тільки мене, підтримали весь колектив. Тому ідея вже має таке давнє коріння. Яка мета саме цього проєкту? Познайомити глядача-слухача з творчістю Моцарта? Чи, можливо, ще відкрити якісь таємниці? Маловідомі факти. Маловідомі факти, так. Розумієте, сам Моцарт – це геній з великої літери цього слова. Моцарт, він неповторний. Моцарт, він неосяжний. Навіть те, що ми сьогодні знаємо про цього австрійського музиканта, австрійського композитора, це лише маловідомі факти. Тому що життя, хоч і було недовгим, проте насиченим. У 7 років ця творча дитина вже писала перші свої симфонії, а в 14 він став членом Болонської академії наук. На сьогодні ці досягнення не перевершив жодний з музикантів подібного рівня, враховуючи те, що то був Моцарт, і то були 1700-ті роки, і не було технічних можливостей тих, які маємо зараз. Але творча людина, якщо це такий бурштин творчий, то він завжди проявиться в будь-якому місці, в будь-якій країні, хотів сказати. Тому Моцарт – той геній, якого ми вирішили сьогодні теж з ним познайомити нашого слухача, нашого глядача, у вигляді нових творів, які ще не чув наш слухач, у вигляді нової концепції постановки цього проєкту. Тому багато всього можна побачити саме 24 числа. Ну, як приїжджаєш до Відня, то одразу стає ясно, що усюди Моцарт, цукерки, там якісь лікер, ну, усюди цей Моцарт. Гімн Австрії – це Моцарт. Гімн. Так, як сідає літак, так звучить. Ірино, розкажіть, яка зацікавленість австрійської сторони у цьому проєкті? Почесное консульство Австрийской Республики в городе Днепр с момента своего открытия занимается популяризацией австрийской культуры на территории нашего региона. 3 года назад на базе Центральной городской библиотеки был создан австрийский культурологический клуб, где мы реализуем большинство наших проектов, такие известные, как фестиваль австрийского кино, уже традиционные мартовские австрийские встречи. Там же организованы бесплатные курсы для всех желающих по изучению немецкого языка. И много других проектов.
Как известно, 2019 год, благодаря усилиям и стараниям украинской дипломатии, объявлен годом украинской культуры в Австрии. И в рамках двухсторонних культурных отношений было запланировано большое количество мероприятий, которые уже реализованы. И вот к нам обратилось руководство Дома органной и камерной музыки с предложением сделать совместный проект. И мы, всегда открытые к партнерству, сразу же приняли это предложение. Вот. И что у нас получилось, это сможет оценить зритель на премьере 24 ноября. Вот. Но хочется отметить все же, что культурная дипломатия – это, конечно же, очень эффективный и надежный инструмент для развития отношений между нашими странами. Це найголовніше. Фаїно, хочеться запитати саме вас. Ви як режисер-постановник, підкажіть, будь ласка, взагалі, як готувався проєкт? Де брались матеріали? Скільки часу було потрачено саме на підготовку? Ну, цілий рік ми вже працюємо над цим проєктом, як сказав Антон Валентинович. Це всесвіт Моцарт, не перевершений, феноменальний, це коштовність. Така музичній класичній музиці, в світовій класичній музиці. Ну, ми хочемо зробити так, щоб це був легкий, сучасний проєкт. Це музична вистава, в ній задіяні наші чудові артисти, музиканти, співаки, мистецтвознавці, такі як Олена Гамова, Анастасія Баначова, Сергій Меледін. І веде нашу програму наш поважний директор Антон Валентинович. Крім того, він ще грає музику Моцарта на органі. Наш велетень орган розкриває свої обійми для слухачів. Моцарт – це глибина, це радість життя, це самоствердження і надія на краще. Тому, як і більшість людей по всьому світу, які цінують і поважають творчість Моцарта, ми звернулися до цієї теми. Підтримав весь колектив, працюємо напружено, йдуть репетиції. Ми будемо дуже старатися, щоб наш слухач почув ще один аспект музики Моцарта, неперевершеного, сонячного, невмирущу музику, яка радує душі людей. Ну, проєкт називається «Феноменальний Моцарт. Міфи та факти». Ну, мабуть, усю біографію, ну, мені так здається, що усю біографію, усю творчість Моцарта неможливо вмістити в один концерт, в один проєкт. Тож чомусь довелося там надати перевагу, так? Які, може, так, як коли обирали? Я працювала над сценарієм цієї програми, то звернула увагу на те, що є декілька позицій, які ми ще не знали. Ми не знаємо, як зав'язані нащадки Моцарта з Україною. Ми не знаємо, де є пам'ятники Моцарта, в тому числі і на Україні. Ну, для мене це дуже цікаво. А що робиться багатий бізнес на моцартовському творчості, на моцартській творчості, це знають усі, як ви вірно сказали, що з перших кроків по Австрії ми бачимо усюди все про Моцарта. Сувеніри, музика. Цукерки Моцарт-кугель, в перекладі це куля, тобто куля творчості Моцарта у саме серце глядачів і слухачів проникає і дає нам неперевершений заряд бадьорості, радості життя. І ми хотіли в сучасній формі зробити таку музичну виставу, не обтяжливу, не тяжеловісну, а таку, щоб надихала людей на радість життя. Така програма відображає радість самої творчості Моцарта. Як казали його співвітчизники, це сонячний геній, який народжується раз на століття. Взагалі, а самі відвідувачі будуть дізнаватися якісь цікаві факти? Безумовно, безумовно. Я не хочу інтригу розкривати. Ага. Будемо держати таємницю. Будуть дуже цікаві факти. Ну, для когось знайомі, для когось незнайомі. Дещо ми розвіємо якісь суперечки, які точаться. Мало в музичному того, суспільстві. Ми робили наш акцент на історичних документах, на судових документах. Йшли суди по багатьом міфам. І були вони розвінчені. Ну, нічого не будемо деталізувати. Приходьте на нашу виставу. Ну, ви ще побачите чудові портрети 18 століття, які з допомогою наших чудових партнерів ми зможемо показати в відеопозиціях, в слайд-шоу, ми зможемо показати нашому глядачеві, слухачам нашим поважним. А їх більше 100
портретів Моцарта 18 століття. Йому приділяли увагу і співвітчизники, бо це була перлина творчості, яскравий талант неперевершений. 36 років його не стало, але після себе він залишив 600 музичних творів всіх напрямків. І сьогодні ці твори звучать на всіх концертних майданчиках і оперних сценах світу. А знаменита фраза «Ефект Моцарта» теж всім відома, її запатентував американець Джон Кембл, який робить на цьому гроші. Він стверджує, що IQ підіймається, коли слухається музика Моцарта, лікуються всякі хвороби психічні. А щоб ви знали, ну так, вкратці, щоб не дуже занурюватися. Да. А вкратці губернатор Джорджії, штату американського, наказав дарувати кожній народженій дитині музику Моцарта на дисках. Так вони сприймають за океаном музику Моцарта. А Європа – це моцартівська Європа. Ми поважаємо. Ми не хочемо нікого здивувати. Ми хочемо ще раз виявити свою повагу до творчості знаменитого, яскраво неперевершеного, феноменального Моцарта. Тож, які твори прозвучать на цьому вечорі? На цьому вечорі будуть звучати уривки з сонат, уривки з опер Моцарта, кантати його, різні інструментальні твори для музичних інструментів, буде звучати орган «Наш король», як наші дівчата, наші чудові музиканти сприймаються, вони самі і актори в нашій виставі. Вони музиканти, актори, ведучі, музикознавці, співаки. У нас приймають участь, беруть участь в цьому проєкті ансамбля капельного співу «Орфеус», салонний оркестр «Рапсодія», чудові наші неперевершені вокалістки Галіна Охотник і Тетяна Улькіна. Наші музиканти неперевершені, ви все почуєте, приходьте до нас. До речі, Галіна Охотник цього року була у Зальцбурзі на батьківщині самого Моцарта, виступала зі своїм концертом і отримала звання європейської оперної співачки. Це достатньо високий рівень, і для нашого колективу це потужна європейська нагорода. Сьогодні Галина захищає честь будинку органу камерної музики на фестивалі у Львові. Ми тримаємо кулачки, аби в неї там все було добре. І ще одну нагороду привезла, тому що голоси наших дівчат, що Галина Охотник, що Тетяни Улькіної, настільки мають високий польот, то глядач взагалі не хоче від нас іти, хоче чути ці голоси. Це голоси європейського рівня, світового рівня. Нам не соромно представляти наш колектив з різними проєктами, в тому числі феноменальний Моцарт, не тільки у Дніпрі, ми готові виїжджати і по Україні, ми готові виїжджати, знайомити з нашими проєктами європейського слухача. Тобто великий потенціал творчий в нашого колективу є. Тому є з ким працювати, є над чим працювати. Багато корінь взагалі відомих людей у світі, як Фаїна Марковна сказала, вони лежать в Україні. Багато людей, коріння мають саме, род їх йде з України, з маленьких сіл, містечок, як Барбара Стрезен, так і Моцарт. Багато сучасників, які сьогодні є зірками світового кінематографу, світового музичного мистецтва, вони мають українське коріння. Тому чому не занурити саме у ці мистецькі подробиці і надати слухачеві, глядачеві, тих, хто не знає, до речі, про ці факти, можливість познайомитися з ними на сцені органної зали нашої. Ну, до речі, сказали про те, що прем'єра відбудеться 24 листопада. Чи буде продовження? Чи буде повторюватися цей проєкт, показуватися ще у Дніпрі, там, в Україні? А може, є плани за кордон його показати? Ну, хочемо виїхати за кордон, обов'язково. У грудні ми повторюємо цей проєкт, обов'язково 21 грудня. Знову наш слухач, глядач, той, хто не зможе потрапити 24 листопада. О 14 годині у нас прем'єра відбудеться, це неділя. Той потрапить 15 грудня. І потім вже січень, лютий, десь так, знову ми покажемо цей проєкт. Але зацікавленість настільки велика, що на наш проєкт прибуде надзвичайний повноважний посол Австрійської Республіки в Україні пан Гернот Фандлер. Тільки-но призначений на цю посаду, він до цього працював в одній з європейських країн, і ось зараз тут. Для нас це велика честь, що одна з перших поїздок Україною керівника амбасади саме до Дніпра і побачить, і почує музику
у нас будинку органу та камерної музики. Тим самим ми привертаємо увагу європейських керівників, керівників європейських держав до нашого українського мистецтва, можливостей наших. Ну і звертаємо увагу, звісно ж, і на проблеми нашої, наші проблеми будинку органу та камерної музики, стану будівлі, на превеликий жаль, ця проблема лишається, і ми з нею живемо, але продовжуємо жити. І будемо нові проекти творити. Підкажіть, будь ласка, ще одне з останніх питань стосовно того, чи можна буде приходити з дітлахами, чи буде цікаво діткам, з якого віку можна приходити на даний проєкт? Взагалі на наші проєкти є частина проєктів, на які ми запрошуємо дітлахів з пелюшок, в органний зал у Повзунках. Да, в нас є такий проєкт, де, до речі, теж звучить музика і Моцарта, і Баха, і Бетховена. В тому числі Моцарт, він сам по собі геній, який писав музику для всіх поколінь. Під музику Моцарта лікується багато хвороб, які під музику Баха. І дуже приємно, що йдуть до нас матусі зовсім маленькими дітьми, з немовлям приходять. І діти слухають. Хтось побоїться, що діти кричатимуть, що діти плакатимуть. Ні, діти слухають. Вони сприймають, дитина сприймає усіма клітинками свого тіла, свого організму музику, чи то органу, чи то скрипаль грає на скрипці, чи то клавесин, чи то баян, чи то акордеон, чи то оркестр взагалі звучить. Але музика має магічну силу лікування, має магічну силу занурення до душі людини і пробудження в неї таких почуттів гарних, яскравих. Да? То музика є музика. Музика – то є найвище, що нам Господом Богом дано, як і кохання. Тож запам'ятали дату 24 листопада, будинок органної та камерної музики. 14 година. 14.00, це буде неділя. Позначили собі у календарі, що треба йти і слухати музику Моцарта. Проєкт, відбудеться прем'єра проєкту «Феноменальний Моцарт. Факти, міфи і факти». Тож, заходьте в гості обов'язково. Так, да, це в нас перша прем'єра, а за тиждень ще одна прем'єра мовою улюблених арій. Звучатимуть відомі оперні арії в виконанні наших солістів і оркестру «Дивертисмент», камерного оркестру «Дивертисмент». Це теж потужний проєкт, який ми народжували, і ось він теж має у листопаді місяці вийти до нашого слухача, тому теж запрошуємо дніпрян, гостей нашого міста до будинку органу та камерної музики. Чи прем'єра за прем'єрою. Прем'єра за прем'єрою, так. Передучи Новий рік. Тож обов'язково долучайтеся та насолоджуйтесь чудовою музикою. Ну, а я хочу нагадати, що до нас сьогодні до студії завітав Антон Чернета, Ірина Фоменко та Фаїна Пінсон. Дуже вам дякуємо. Дякуємо вам, що прийшли. І всього найкращого.